Я стріну тебе при воротах, Анно, на площі спокою в годину співу буде повільно і невблаганно надходити в небі на теплу зливу. Сприймеш нарешті дощ, як суміш, винайдену в алхімічних ретортах. Але я тебе не забуду, чуєш? Я зустріну тебе при воротах, при брамі. Незамкнені від світання, При кам'яному німому будинку. Діти відгукуються на вітання, дивуються на незнайому жінку, При тихій брамі о цій годині, при золотому її світінні, В любові, як у великій родині, все тримається на терпінні. Прийдуть ремісники під вежі, Стануть славити жовтий камінь. Сонні жінки в домашній одежі будуть виходити з пекарень, прийдуть і стануть попід стіною, люди з дивними іменами. Важливо, щоб ти зустрілась зі мною, щоб все це сталося поміж нами. І ці години щоразу довші: І ще одна втрата або нагода, і гірко від того, що повагом з площі. Зникає вранішня прохолода, І легко від того, що понад дворами Тихнуть кроки міської сторожі, І щемко від того, що є ці брами, ці міста і ці перехожі, Світ вогнів і тісних помешкань, Світ дощів і тонкого проміння, Світ, у якому прошак найменший. Заслуговує на розуміння місто поділу і вертання, де ти ходила нічна тривога, час для віддиху і огортання, несподіваного головного.